Навчався у 28-му ліцеї, а зараз на фасаді школи портрет на його честь. У Рівному відкрили дошку пам'яті 29-річному герою Андрію Нікітюку. Захисник був добровольцем ще у серпні 2013 року, після другого курсу навчання підписав контракт із Збройними силами України. Від 2014 року служба чоловіка проходила у зоні проведення антитерористичної операції у найгарячіших точках. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Він був світлою, доброю людиною. З ним я познайомилася в 10 класі. Андрій дуже любив історію. Ну, можете собі уявити, державну підсумкову атестацію він здав на 12 балів. На 12! Він був дуже чуйний. Він цим цікавився. Андрій був надзвичайною людиною, вмів радіти найменшим дрібницям, розповідає мама захисника. Від початку служби до моменту загибелі він ніколи не скаржився, а навпаки, заспокоював рідних, додаючи, все буде добре. Він завжди з посмішкою був. Він умів помічати те, що інші не помічали. Не проходив ніколи повз чужої біди. Андрій ставив перед собою цілі і будував далекоглядні плани. Але не судилося. Не встиг одружитися, не встиг онуків подарувати. 8 червня 29-річний молодший сержант Андрій Нікітюк помер від отриманих поранень в кареті швидкої допомоги під час транспортування. Вічна шана герою та співчуття рідним. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.